Ціни на м'ясо свинини на Тернопільському центральному міському ринку знизилися на 5-10 гривень за кілограм. Однак із виявленням на території області вірусу африканської чуми свиней це не пов'язують. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Африканська чума свиней не особливо налякала любителів поласувати свіжиною. Вони щодня поспішають на центральний міський ринок, аби придбати м'ясо свинини чи фірмовий національний продукт, який у народі називають українським наркотиком. Сало купляємо. Бачите, прийшло провірку. Значить, якісно, ні? Не можу боятися, тому що у мене ювілей, 60 років. Я мушу висловити своїм мисливцям хороший шашлик. Я сподіваюся, що ми виживемо, тому що ми ще не таке їли. І диких зайців, і диких кіз ловили. Так що у нас все в порядку. Не боюся. Я чув про чумку, там про чуму, ну, справа в тому, що я цього не боюся. Я вірю в своє щастя і своє життя. Син мені перезвонив з Києва, і я в роздумах, поки я дивлюся, яка ціна. Але він перезвонив, сказав, мама, не бери, бо в збаражі та чумка чи що воно таке. Він в Києві це почув, не знаю, як воно, чи так, чи ні, не знаю, одним словом. Я поки в роздумах, телятину взяла, а на рахунок свинини ще думаю. Я вже читала в інтернеті, що ніби навіть і ця хвороба на людині не шкодить, а як воно, я не знаю, по правді сказати, поки буду їсти телятину. Я не переживаю, бо я вірю, що тут все провірено і добре. Я все купляю. Продавці на ринку запевняють, що люди можуть спокійно купувати м'ясо та м'ясопродукти зі свинини і не хвилюватися за власне здоров'я та здоров'я своїх близьких. Те, що кількість покупців останнім часом дещо зменшилася, пов'язують лише зі зниженням фінансової спроможності людей та сезонними особливостями. В зв'язку з тим, що в нас дуже прискіпливо відносяться до аналізів, мусить бути печатка як з місця від заготівельника, так тут працює лабораторія, де провіряють кожен кусочок м'яса, то люди можуть не сумніватися, м'ясо прекрасне, бо контроль є на 150%. Мусить бути дві печатки, як квадратна, так кругла, вони є обов'язково. Можете подивитися. Лабораторний аналіз, прошу. Люди стурбовані, тим, що є чума, трошки стурбовані. Так. Я можу запевнити 100%, що м'ясо гарне, і то другі райони, то там, де воно є, то ми знаємо, але з другої райони там провірено все, як має бути. Побувавши у ветсанлабораторії, яка знаходиться на ринку, ми впевнилися, що фахівці тут працюють у посиленому режимі. Отож, про потрапляння у продаж неякісного, а тим паче ураженого вірусом африканської чуми м'яса, не може бути й мови. Перш за все, коли поступає м'ясотуша, вона повинна поступати з клеймами попереднього огляду і з ветеринарною довідкою, де відмічено, звідки ця продукція, ця м'ясотуша, і також клеймо попереднього огляду поставлено також на довідь. Це означає, що тварина перед тим, як забитись, була проведений попередній огляд, помірена температура, дано дозвіл на забій. Тоді людина забиває, у подвірний забій йде, і вже потім представляє до ветеринарного лікаря, і ветеринарний лікар поставить клеймо попереднього огляду. Ми проводимо обов'язково трихінолоскопію, бактероскопію, і всі ці дослідження, при необхідності і біохімічні дослідження, після цього, як були проведені всі ці дослідження, ми ставимо позначку придатності, виписуємо експертний висновок, і ця людина вже йде торгувати собі на місце, маючи вже всі ці документи. У зв'язку з африканською чумою ми працюємо в посиленому режимі паралельно з ветеринарною службою і поліцією. У нас створені групи контролерів, які контролюють всі в'їзди і виїзди з Тернопільського міського ринку. Неякісне м'ясо до нас практично не може попасти, тому що в нас задіяно багато людей і посилений контроль. Отож, якщо ви вирішили придбати м'ясо свинини і хочете переконатися, що воно дійсно якісне і придатне до вживання, попросіть продавця показати експертний висновок ветсанлабораторії. У випадку виникнення додаткових питань можна звернутися безпосередньо до працівників лабораторії, де вам покажуть ветеринарну довідку, згідно з якою та чи інша тварина поступила на ринок.